Сьогодні ми зібралися на таку попереджувальну акцію в зв'язку з тим, що фіскальна служба України заблокувала рахунки ДП «Укрспирт», в якому працює 5 тисяч чоловік, в тому числі і наші працівники Струтинського МПД. Ми тут зібралися, перекрили дорогу в зв'язку з тим, що видумані якісь їхні навмання, придумані рахунки заблоковані, що ще за часів Януковича були стягнення тих чиновників, які займали пости, і зараз, в даний час, вони домагаються в 2018 році заблокувати нашу роботу. В зв'язку з тим ми тут і є. Наше підприємство ДП «Укрспирт» на даний час має за 12 мільйонів прибутків. Комусь це не вигідно. В зв'язку з тим як будемо казати, до нас висловлюють, як сказати, претензії, що от ми не заплатили в ті роки, платіть зараз, інакше ви працювати не будете. Сьогодні ми разом з усіма представниками ДП «Укрспирт» підтримуємо мирну акцію щодо розблокування рахунків ДП «Укрспирт». Від розблокування рахунків залежить наша праця, наша заробітна плата, ну і, зрозуміло, наш добробут. Ми просимо всіх підтримати нашу акцію, водії підтримують, погода також нас підтримує. Всім бажаємо творчих успіхів і роботи нашого ДП «Укрспирт». Сьогодні у нас по цілій Україні проходить мирна акція від працівників спиртової галузі. Ми вимушено змусили вийти на таку акцію протесту, тому що нас вже два тижні нас наразі не чують. У нас вже приходить сьогодні рівно два тижні, як нам заблокували розрахункові рахунки. Відповідно, підприємство не може знити будь-які фінансові операції, в тому числі і виплати заробітної плати. Люди стурбовані даною ситуацією, тому що в нас залишився тиждень часу для того, щоб ті рахунки розблокувалися, інакше ми залишимося без зарплати. І наше підприємство – це 5 тисяч працівників, які на сьогоднішній день отримують досить таки відносно немалу заробітну плату і не розуміють, що наше підприємство в комплексі хоче зараз довести до банкрутства. Ми такого не допустимо. І сьогодні це така попереджувальна акція. Якщо рахунки далі будуть заблоковані і підприємство не буде мати змоги працювати, наші акції переростуть в більш такий, можливо, не дуже дружелюбний характер. Але сидіти в себе на заводах ми не можемо. Тому що ми сиділи два тижні, чекали на якусь дипломатію, наразі вона не реагує і не дає свого результату. Тому ми сьогодні тут, не тільки тут на Тернопільщині, але взагалі по цілій Україні. Сьогодні всі заводи вийшли, хто де може біля свого підприємства, щоб показати, що в нас одна велика дружна родина. Ми не дозволимо, каже, в нас постати на коліна і заблокувати нам нашу роботу. Ще поки накачає, поки цей.